Амітхан Султан – двічі Герой Радянського Союзу, безстрашний боєць, неперевершений льотчик-винищувач та льотчик-випробувач, гроза фашистів. На його рахунку 603 бойових вильоти і 49 збитих літаків. Ну, что я могу сказать? Во время войны я совершил 603 боевых вылета. Сбил 49 самолетов. Рекордсмен серед асів за кількістю використання бойових машин. За 32 роки роботи Амітхан Султан освоїв близько 100 літальних апаратів. Провів у небі більше 4000 годин. Вільно літаючи в небі орел Амітхан Султан, як і личить цьому гордому птаху, помирає в небі 1 лютого 1971-го. Цього року Верховна Рада України присвоїла аеропорту у Сімферополі ім'я героя Амітхана Султана. 25 жовтня виповнюється 95 років з дня народження неперевершеного льотчика. Немеркнуча слава героя назавжди залишиться у пам'яті людей.